Голодомор – одна із найстрашніших катастроф в історії людства. За своїми вражаючими масштабами, Голодомор можна порівняти лише із втратами під час Другої світової війни. У останню суботу листопада вся Україна у скорботі схиляє голову перед нашими співвітчизниками – жертвами Голодомору. З повагою, Учнівський парламент ліцею номер 2 міста Немирова. Вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай з кам'яні. В сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі. Запалив нашу пам'ять. Свічки – це ці душі, листочки опалі. Хто став тінню холодні роки. Без притулку у храмі Господнім поміж хвилями лети ріки, стогни душі, бо в серці народнім переросли забуття кулички. Полікуємо цвічею зерею, день минулий, задаємо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг. Щоб у ранки і теплі, і холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.